Добрий вечір, Одещина. Хочу розпочати з радісної новини. Буквально щойно нашими підрозділами протиповітряної оборони в небі над Одеським районом було збито 3 ворожі ракети, які летіли вбивати мирних мешканців. Дякую нашим військовим за бездоганну роботу. Також вчора вночі ворог намагався здійснити повітряну розвідку об'єктів інфраструктури, використовуючи безпілотний літальний апарат. Але і він теж був збитий нашими підрозділами. Протиповітряна оборона Одещини, ви краще. Тихої всім ночі. Слава Україні!